Інклюзивна креативна резиденція. Історії успіху. Майстер-класи. Віртуальна платформа. Масштабний проєкт національної співпраці «Віртуальна майстерня з Півдня на Захід» на фінальній стадії. Час підбивати підсумки. За 4 місяці роботи дуже багато лишилося за кадром. Я передаю Херсону привіт. З самого початку наш проєкт планувався як проєкт національної співпраці. І було заявлено, що в ньому будуть брати активну участь Херсонська, Миколаївська, Рівненська та Волинська області. Коли телеканал «Херсон Плюс» запропонував нам уже другу співпрацю, реакція адміністрації телеканалу «Сфера ТВ», можна сказати, була миттєвою. Ми відразу погодилися. Протягом фінальної програми ми розкажемо про емоції телевізійних команд під час зйомок. Я завжди дуже переймаюся долею людей. Для мене дійсно дуже до сліз. Ми як знімали історію творчості Михайла Гончарова, він живе в селі в Обарові неподалік Рівного. Їдучи на зйомку, ми запізнилися, більше півгодини блукали цим селищем, тобто ми не знали, як туди заїхати. Чи важко було домовлятися з героями проєкту та, власне, монтувати їх історії? Монтаж таких матеріалів потребує трохи більше ретельності, більше креативу тому всьому ділу і, ну, взагалі це складніше. А взагалі тут дуже багато цікавих історій. Необхідно було більш уважніше підбирати локацію для наших героїв з точки зору саме шляху, як дістатися туди. Фільм про фільм – це думки експертів, учасників проєкту та наші мрії та плани. Зазирнути за лаштунки ми пропонуємо вже цієї п'ятниці, 22 жовтня, о 19:20.